Акція «Збережи своє серце» лишень стартувала, а біля намету уже черги. Тут люди безкоштовно можуть перевіритись на цукор, змірити тиск та отримати пораду лікаря. Акція триває до 14-ї години. Якщо ж ви не встигли, про те, як убезпечити себе від серцево-судинних захворювань, дізнайтеся у нашому сюжеті сьогодні в «Провінційних вістях».